На зв'язку зі студією культури на часі гурт «Циферблат», а саме Даниїл Лещинський і Валентин Лещинський. Доброго дня, хлопці. Добрий день. Отже, я вас вітаю із проходженням у фінал. І фінал національного відбору. Гурт існує з 2015 року. І тільки зараз так сталося, що ви в нацвідборі, хоча нацвідбори масштабні, проводяться ось уже більше 5 років. А чому так сталося, що ви тільки зараз потрапили на національний відбір? Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що ми, напевно, відчували, що ми не готові до реально от такого масштабу вже подій. Не було пісні підходящої, так як минулого року ми ж, в принципі, були в лонглисті нацвідбору, але пісня була не, ну, вона не підходила, це так склалося обставини, що нас запросив Діма Шуров тоді, типу, з будь-якої пісні, яка є зараз готовою. І, ну, було очевидно, що ми навряд чи будемо боротися навіть за прохід в фінал нацвідбору. В цей раз ми підійшли до цього, ну, ми спланували цю історію, тобто ми, в принципі, я думаю, що ми трохи розуміємося на форматах, типу, як, що треба робити. У нас є свій стиль, його треба було довести до якогось максимуму, подати, скажімо так, в еталонному вигляді якогось стилю, в якій на ніші, в яку нас записують. Тому задача була така, ми з нею, думаю, що впоралися, раз ми в фіналі нацвідбору. Ну, а і меседж, я вважаю, що без меседжу йти на Євробачення якось зараз не камільфо. Про меседж ми трошки згодом, абсолютно... так, згодом ще поговоримо. Да, чи є що, Даниїле, додати до цього? Чесно кажучи, немає, бо, знаєте, заявками на Євробачення займається у нас, завжди займався Валя. Зрозуміло. Тоді переходимо до пісні. Я, перш за все, у випадку перемоги нацвідборі, звичайно, це буде багато міжнародної преси, багато спілкування публічного. Як ви плануєте коментувати і розповідати про зміст пісні і ваш посил як українських учасників на міжнародній арені? Як ви плануєте розповідати про пісню? Я думаю, що представлення особливого додаткового пісня, ну, не потребує, тому що, в принципі, її назва говорить сама за себе, тобто там немає прихованих сенсів. І ми хочемо через цю пісню в першу чергу звернути увагу на проблему внутрішньо переселених осіб, на проблему людей, які взагалі покинули Україну. Не тільки Україну, мається на увазі, звісно, що ця проблема в Європі існує і без України, тобто переселені особи, біженці і так далі. Дуже хочеться підняти цю тему насправді і саме прорефлексувати її разом з європейською аудиторією дуже активно і напередодні виступу, і під час самого виступу вже в Швеції. Для нас важливіше саме донести ці тези про те, що дім не в серці кожної людини, звідки б вона не приїхала, як би у неї вдома не було, вона сумує за домом, вона хоче повернутися. І це адресовано всім таким людям. І повірте, ми отримаємо багато відгуків і в коментарях, і в особистих розмовах про те, наскільки людям ця пісня важлива, наскільки вона тепла, наскільки вони сумують за домом. Хочеться, окрім того, що у нас є якась стилістика, що ми, типу, там модні, траляля, у нас пісня така європейська, мені важливіше її сенс. Це лише обкладинка, обгортка, якою ми звикли доносити свою музику. Почула. І зразу тоді до Даниїла наступне запитання про написання пісні. Трошки детальніше хочу розпитати. Ви вже розповідали, що вона робилася 3 дні. Це для вас швидко чи нормально, чи комфортний такий для вас темп? І розкажіть алгоритм, що за чим ви створювали, як вона вийшла? Знаєте, весь час, коли ми працювали над ідеєю піти на цей національний відбір в цьому році, то у нас була інша композиція. Ну, врешті-решт, за десь тиждень до кінця прийому заявок, ми вирішили, що з тою композицією у неї немає ні меседжу, як на мене, для такого конкурсу, ні хорошого приспіву, ні гармонії, яка дійсно би торкала хоча б автора. І тому ми просто замінили її яким чином. Ну, я просто сів за фортепіано після декількох дуже таких гнівних голосових повідомлень в телеграмі від свого брата, сів перероблювати, робити нову композицію. Ну, от тому воно так швидко і зробилося. Але, зрештою, справа не в часі. Справа, звичайно, в простих речах, як натхнення. Тобто, ну, так от сталося, що
доволі швидко було зроблено. Я написав просто музику до просто написав музику і вокал. А мій брат уже дороблював текст в даному випадку, тому що, скажімо так, він більше розуміє, Валя краще узагальнює проблематики. Тобто я уходжу в якісь завжди символізми, в якісь порівняння, які не всім зрозумілі. У брата з цим краще. Він може узагальнити для такого масового слухача якісь проблематику. От, що в мене не вдається, навіть от коли я розмовляю з вами, не настільки доладно думки свої передавати. Мені дуже цікаво слухати, і ви класно розповідаєте. А стосовно стилів пісні, уже Валентин трошки розповідав про те, що ви всього туди репрезентативно щодо вашого гурту всі стилі поєднали в одній пісні. Чи ви орієнтувалися на те, до чого звикла аудиторія Євробачення, чого хоче аудиторія Євробачення, чи якось це слугувало для вас музичним орієнтиром? Я не думаю. Зрештою, ми з братом виросли на мелодійній музиці, про це я завжди говорю. Ми виросли на Євробаченні, зрештою, тому що ми дивилися кожен рік конкурс. Тому підсвідомо ми десь розуміємо, що нас торкало в дитинстві з приводу цього конкурсу. Тобто, ми з Валею мелодисти, і ми цього не соромимося, не вважаємо, що це егоїзм про себе так казати, тому ми не особливо задумуємось зараз, які є тренди, нюанси. Ми не сидимо там дійсно з таким котлованом, щоб засипати туди сіль, перець, там, значить, трошки поп-музики, трошки саксофони і тому подібне. Ні, ну просто робимо, як розуміємо, музичну гармонію, і цього насправді достатньо для того, щоб мені не було соромно. Тому що я відношусь до музики занадто природньо, може брати це трошки інколи не влаштовує, що я хочу, щоб весь процес був залишався природнім, щоб не було ніяких от таких чинників, як це сказати правильно, ну от популістичних, навмисних. Але зрештою виходить все одно так, що люди відчувають відвертість, відчувають в тому, що ми не робимо щось навмисно, а робимо так, як відчуваємо. І тому це для нас якраз таки позитивна наша сторона. Тому мені відповідаючи на питання, ми не підлаштовуємось під якісь, я скажу, зрізи там розуміння цьогорічного конкурсу, якісь пантони там і тому подібне. Почула, дякую за відповідь. Хочеться обговорити ще шанси, те, як ви їх самі оцінюєте, що може позаважати вам перемогти в нацвідборі. Ось ви недавно в інстаграмі, коли йшли на прес-конференцію щодо жеребкування, там представлення пісень, ви запустили відео, як збираєтеся, із підписом, мовляв, ось так ми збираємося на нацвідбір, знаючи, що там буде 4 фольк-артисти і 5 виконавців із величезною аудиторією. Ось щодо аудиторії, чи на вашу думку це є вирішальним? Чи є вирішальна кількість прихильників гурту? Чи, можливо, все ж таки пісня може переважити і переманити на свій бік голосувальників? Ну, в першу чергу, оцей TikTok, Reels в інстаграмі – це жарт. Ну, я маю на увазі, що формат спілкування з аудиторією в цих соцмережах в форматі коротких відео передбачає жарти. Це не дуже серйозний якийсь контент, який ми, правда, там, в який ми віримо, типу, і так і є. Звісно, очевидно, ми програємо в аудиторному плані, ну, добрій більшості виконавців, напевно, які є на цьому нацвідборі. Ми знаходимося, да, там, в пулі виконавців, типу, там, Назва, Древа, Ягоди, тобто, ну, от, людей, яких немає такої кількості прихильників. От. Але ні, це не є вирішальним пунктом, інакше є безліч виконавців, які би не змогли на українських відборах перемагати, таких як там Go Away, чи та ті ж творчі, в принципі, чи Альоша свого часу. Ну і так можна багато кого прораховувати. А вже ж аудиторія вплине на голосування глядачів, але голосування журі ж теж не треба списувати з рахунків. От, хоча, да, да, аудиторія, знову ж таки, мені здається, ну по тому досвіду ж мого там перегляду нацвідборів минулих років, то аудиторія, в принципі, голосує за ту пісню, яка їм подобається. Тобто це не завжди значить, що ця пісня буде найкращим представником від України, але в цілому вона, ну, голосує не по фанбазі, а по тому, як, яка пісня їм заходить більше. Питання в тому, що наскільки наша пісня, її ритміка, її ну, от, мелодійні якісь пасажі, її структура, наскільки вона там близька українській аудиторії,
Ну, подивимося, виступ теж має своє значення в цьому плані. Я не знаю, передбачати не буду. Я бачу, що люди багато кому ця пісня так ностальгійно відносить до якихось гуртів 80-х-70-х. Ну, тобто, згоден я з цим чи не згоден, це справа людей. Вони можуть відчувати, як забажають. Якщо нас підтримує аудиторія, значить це подобається людям. Якщо ні, то... А чи відчувається зараз, що ваша аудиторія зараз, ну, такий пул прихильників уже зараз зріс на етапі підготовки до фіналу? Ну, так. Питання в тому, що... У нас і до цього, у нас, в принципі, є стала аудиторія, типу, вона існує. Ми не гурт без аудиторії, скажімо так. Ми спокійно, ну, там, собі збираємо в Києві зал, там, білітаж, той же клуб чи щось таке. От. Ми, да, маємо менше, напевно, десь маємо менше аудиторії за межами Києва, але теж, тобто, де як. От. Да, аудиторія зростає, звісно, що ми це бачимо. Люди приходять, кажуть, що дізнались про нас завдяки Нацвідбору. Кажуть, що їм дуже подобається наша музика, що вони відкрили для себе нас. Це дуже приємно, це класно. Шкода тільки, що в Україні, на жаль, часто треба застосовувати такі інструменти, щоб показати, що ти робиш. І, ну, тобто, було б, звісно, набагато краще, якщо б це можна було обійтись і без Євробачення. В даному випадку, маю на увазі, для набрання аудиторії. Ну, ви ж бачите, у інших артистів це виходить, кому треба. Тому це такі штуки, їх не передбачити. Це, ну, дуже залежить від удачі, від багатьох чинів, від праці самого артиста, від бажання працювати. Працездатності, да, самого артиста. От. І працьовитості. Стосовно конкурентів. Давайте я вже буду підхоплювати, бо все ж таки маємо якийсь ліміт по часу. Ви виданню «Уніан» розповідали, що вам дуже цікаво почути пісню гурту «Назва», коли ще пісні не були опубліковані. А зараз ось уже ви її почули. І які ви маєте враження? Данило, напевно, в першу чергу. Дуже позитивні. Дуже позитивні. Я від них важко сказати, от що мені подобається в таких гуртах, як і в принципі і в нашому, що важко сказати, чого можна очікувати. Мені пісня дуже сподобалась, Валі так само одразу, навіть тизер, коли був викладено на 20 секунд чи скільки, я вже розумів, що для мене це щось в плані гармонії там, і в плані якихось рішень музичних, дуже приємна пісня. От. Для мене особисто вони, я би їх вибирав, от, але не мені вирішувати. А чому ви вважаєте, що ось фольк-мотиви, і вони часто присутні на Нацвідборі, ось вони якісь занадто конкурентні для вас? Чому це так визначально, на вашу думку, на Нацвідборі? Ну, це якось стосується гурту «Назва»? Ні, це не про назву взагалі. Ага. Валентине, напевно, до вас, як Валь, ти хотів сказати. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що зараз є тренд на це не зовсім правильна назва — етномотиви чи фольк. Це не зовсім фольк, як на мене, це не зовсім етно. Це от таке, ну, я не хочу там ображати деяких музикантів, дуже, ну, у нас є гурт «Даха Браха», це от більше про реальні народний стиль. А от те, що у нас продукується там в великій кількості деякими лейблами, це не зовсім, це важко назвати етно і народним. Це типу от з елементами якимось з всім відомими вже давно, там типу «Сопілка» це чи це, якісь мається на увазі, що це якийсь спів на задньому фоні в бек-вокалі з елементами, я не знаю, як це називається, там білий спів чи якось так, я не пам'ятаю оцей стиль співу, ну, я так, от так, не так, хочу помилитися. Так. Білий спів, но... тому, да. Да, тому, типу, да, тому це приймається чомусь як одразу етно, і, ну, зараз це людям подобається, вони хочуть відчувати свою спорідненість з українським, як кажуть, Джамалом Мелосом, от, тому якось так, да. Я не знаю, чи це надовго, типу, чи це буде і далі так працювати, подивимось. Ми свою вже роботу зробили в цьому плані, у нас є земля. Щодо відгуків на пісню, на каналі «Безодня» розбирали Макс Нагорняк та Віталій Дроздов.
усіх учасників, і про вас прозвучало таке, що Дмитро Шуров такою музикою на нацвідборі виховує смаки аудиторії. В інших блогерів також звучить, що циферблат – це наше скіфське золото. Тобто різноманітні позитивні коментарі, на мій погляд, так, із того, що я бачила, звучать. Які відгуки ви чули за цей час, і які найбільше вас вразили, чи, можливо, зачепили навіть? Я, до речі, вибачте, що цей, що я встрянув з приводу Безодні. У мене, я давно хотів сказати, що я дуже, дуже поважаю, якби, і ціню роботу Віталія Дроздова. Тобто, в принципі, він, ну, як, ну, мені подобаються такі люди, вони, типу, він шарить в музиці, я знаю це, типу, я слідкую за ним в Фейсбуці. Але, ну, мені трошки не подобається, що він в інтерв'ю постійно намагається обґрунтувати свою думку шляхом аргументів а-ля, ну, зараз тето популярно, ми проводили такий-то зріз, ми робили такі-то статистичні дані. Тобто людина, яка, в принципі, любить іншу музику, постійно ставить в топи те, що йому самому не подобається. Тобто і абсолютно його думки, його, от мені здається, його як особистості в цих аналізах постійно немає. І це вже роками, типу, продовжується, тому що, ну, сорі, ну, типу, Максим ставить нас на перше місце за голосами в Безодні, а Віталій ставить нас на там п'яте чи шосте, використовуючи аргументи про те, що типу українцям не близький, ну, з його точки зору, не близький соул, там ще якісь стилі. Тобто, ну, він чомусь свою думку постійно намагається сказати через якісь аналіз, які вони проводять. Тобто він спілкується з аудиторією як керівник радіостанції, а не як просто фанат музики якоїсь. Це мене це дуже засмучує, чесно я скажу. Я, от, якщо Віталій це бачить, чесно, і в коментарях йому про це пише. Це, типу, це не дуже прикольно, як на мене. Просто хотів додати це. З цього приводу ми маємо, звичайно, почути думку і Максима Нагорняка, і Віталія Дроздова. Ми обов'язково з редакцією звернемося до них по коментар і повідомимо в ефірі в наступних випусках програми. Дякую вам величезне за розмову. Я зачу вам успіху в національному відборі. Щасти вам. Дякую. Я спілкувалася з учасниками гурту «Циферблат», які візьмуть участь у фіналі національного відбору на Євробачення із піснею «Place I Call Home» під номером 9.